Одне кохання на все життя. Ну, чесно. Це моряки. І це, ви знаєте, що іноді про мене такі ходять витки, що тетя Соня була 15 разів заміжня. І я хочу вам сказати, так, і всі успішно. 13-й чоловік теті Соні. Віталій Щупак, ваші обласки. Віталя, зроби нам, будь ласка, музику.
щось я хотіла запитати. Чи тут є кияни? Вас я побачила. Так, хто ще? Можна так свіжіше. Є, да? От хочу запитати киян. Кияни, розкажіть, яку ви знаєте пісню про наш чудовий Поділ? А без Подолу Київ невозможен. Що ще? Так, Київ, мені там десь про Подол також щось було. Ну, ви знаєте, тетя Соня одного вечора сіла і думає, напишу-ка я пісню про наш чудовий Поділ. Мене дуже часто питають, тетя Соня, а де ви живете? Я кажу, тетя Соня живе там, де добре, на Подолі. Наступна моя пісня, дуже її люблю, сьогодні її буду презентувати вам. Вона має назву «А на Подолі». Сьогодні можна з нами танцювати, відпочивати. Завтра приходьте на концерт, буде ще більше гумору, пісень від тьоті Соні та її чудової команди. А на Подолі! Поїхали! Трошки голосніше можна? А де ж квиточки купувати? Ось тут можна придбати квиточки, вони ще є, ми будемо дуже раді вас бачити. Заспіваємо завтра з вами «Лімончики, мої лімончики». І ще багато-багато прекрасних одеських пісень. Пісень з Подолу, ви побачите танці народів Подолу. Для вас буде грати Максим Стефан, Віталій Щупак. Чудове шоу. Я ще зіграю навіть ще. Чудове шоу балет «Одеський дворик». До речі, сьогодні я дуже люблю слухати людей, тому що я свої монологи і пісні завжди слухаю з народу. І ми йдемо, і на зустріч іде така чудова пара, чоловік та жінка. Вони йдуть на зустріч, і вона так каже, ми йдемо з дівчатами, а вона так,
Петя, в номер. Тому хочу сказати жінкам, є така українська приказка дуже гарна. Завжди чоловіки нагулюють апетит, а вечерюють вони завжди вдома. Дякую, з вами була тетя Соня. До завтра. Шановні друзі, то ж можна придбати квиточки прямо тут зараз у нас, у нашого касира, так що не стидайтеся, підходьте. Займайте, як би мовити, кращі місця у залі Тараса Шевченка. Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Thank you.
О 20.00 Палац культури імені Шевченка, місто Трускавець. Червня. О 20.00 Палац культури імені Шевченка, місто Трускавець. Запрошуємо на гумористичне шоу з одеським колоритом. Весна. Коти. Тетя Соня. Шевченка, місто Трускавець. Запрошуємо на гумористичне шоу з одеським колоритом. Весна. Коти. Тетя Соня. Шоу з одеським колоритом. Весна. Коти. Тетя Соня.
повернусь.